Діана Василенко – одинадцятикласниця Зелено-Куролевецької загальноосвітньої школи. Цьогоріч дівчина здаватиме зовнішнє незалежне оцінювання. Розповідає, складатиме українську мову та літературу, математику, історію та англійську. Каже, з підготовкою до останнього предмету були проблеми. В нашій школі викладають добрі всі предмети, але, на жаль, з іноземної є лише німецька. А англійська зараз більш затребувана, тому я їздила до репетитора з англійської. Але це районний центр, тут плюс-мінус 35 кілометрів, і коли почався карантин, громадський транспорт відмінили. І стало неможливо туди добиратись. В селі Зелені Курилівці Новушицького району погане інтернет-покриття. Через це дівчина здебільшого готується до ЗНО за підручниками. Діана каже, здаватиме зовнішнє незалежне оцінювання в іншому районі, де є спалахи COVID-19. Я, наприклад, не дуже аж так параноїк, але все одно трохи боюся їхати здавати ЗНО там в Дунаївці чи в Кам'янець, наприклад. Там зафіксовано досить таки багато випадків коронавірусу. На мою думку, було б краще це ЗНО або трошки перенести, або якось альтернативними варіантами замінити. Всього в Зелено-Куриловецькій ЗОШ навчається 97 учнів, з них 7 випускників, розповідає директорка та вчителька географії Марія Паляниця. Додає, консультації до ЗНО в приміщеннях школи не проводять, готуються дистанційно. Дітей готуємо до зовнішнього незалежного оцінювання, в основному через такі форми роботи, як інтернет, група у Вайбері, консультації по телефону. Через те, що 3 місяці учні та студенти навчались дистанційно, кількість питань на ЗНО не зменшилась. Тестові завдання були складені ще до введення карантину. Про це телефоном Суспільному сказала методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Каже, 15 червня проведуть перше пробне ЗНО з української мови. 25 червня розпочнеться основна сесія зовнішнього оцінювання. Для отримання атестату мають пройти державну підсумкову атестацію у формі ЗНО з 3 предметів. Перший і обов'язковий предмет є українська мова. Другий на вибір – чи то історія України, чи то математика. І третій з переліку всіх предметів, які подає український центр. Загалом на Хмельниччині складатимуть ЗНО 11 735 осіб. З них 7 700 – випускники 11 класів. Решта – студенти вишів, коледжів, технікумів, училищ та випускники минулих років. Про це розповів директор Департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. За його словами, є зміни в організації проведення ЗНО. Вимоги до пунктів залишилися аналогічними, як і були, лише ми маємо дотриматися правил, які передбачені певними обмеженнями у зв'язку з карантином. Тобто додатково на пунктах зовнішнього незалежного оцінювання при вході учасників, а цей час входу буде трошки розтягнутий і збільшений, буде проводитись температурний скринінг учасників. Ті, які будуть мати температуру більше 37,2, будуть не допускатися до проходження зовнішнього незалежного оцінювання, і вони автоматично будуть реєструватися на додаткову сесію. Олег Фасоля додає, в області є 8 округів у містах Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Славута, Шепетівка, Старокостянтинів, Красилів, Ізяслав, Дунаївці, де діятимуть 46 пунктів складання ЗНО. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.